Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Дмитро Даниленко, український спортсмен, заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках та каної, дворазовий чемпіон світу, срібний призер чемпіонату Європи, дворазовий чемпіон етапів Кубку світу. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про ваш шлях такий спортивний і розпочнемо з Олімпійських ігор. Нещодавно ви повернулися з Франції. Розкажіть, які у вас залишилися враження, поділіться емоціями, які викликали у вас Олімпійські ігри 2024. Дякую за запитання. Значить, Олімпійські ігри для мене це була така мрія дитинства, туди потрапити, а ще більше там взяти медалі. Ось, тому ця мрія майже справдилася. Приїхавши туди, моя команда відчули таке, знаєте, така дика ейфорія, тому що ти приїхав в таке олімпійське місто, де живуть тисячі титулованих спортсменів, ти знаходишся в цій атмосфері, там така буря, енергія. Ось, все класно по проживанню, все класно по переїздам. Не дуже далеко знаходилася наша спортарія, там, де ми ганялися, наш канал. Да. І що, ми там пробули, не пам'ятаю, скільки, 8 днів, десь, може, 6. Ну, і була там підготовка до змагань, і потім вже самі змагання. Як для вас от змагання? Чи хвилювалися ви перед самими змаганнями? Що відчували тоді, коли потрапили вже у півфінал? І, власне, вже у півфіналі, які у вас були емоції? Ну, у нас з півфіналу потрібно було потрапити у фінал. Один човен вилітав з заїзду. Ось, і нам на такого, знаєте, як то кажуть, тоненького вдалося вибрати своє місце під сонцем. Тобто у фіналі, да, перемогши канадців у там 0-0-3. Ось, це дуже мало для четвірки, це значить, що, ну, дякую, що так сталося. Як ви, от, у вас була дуже потужна підготовка, ви готувалися багато місяців і дуже багато часу проводили і в спортивній залі, і на воді. Як готувалися саме і чи вдалося? От, що ви відчуваєте зараз, коли от вам трішечки не вистачило? Чи от ви про щось шкодуєте, можливо, або що саме вам не вистачило? От, ось цього там трішечки для перемоги ще. Ви знаєте, вже пройшов місяць більше, і ці думки крутяться. А що ж не так, а що ж сталося? Є пару здогадок, але от ми були, я вважаю, є топова команда світу там за останні з 21-го по цей рік. І ось видно якось по відео, коли там передивлявся наші тренування, дуже поглиблювався зараз у ресерч того, що було. Об'єм роботи виповнений великий, дуже великий, більше, ніж у тих роках. Але чомусь човен не відповідав тому, що ми вкладаємо. Тобто ми вкладаємо стільки сил, а видно по човну, що він не відповідає. Тобто там навіть можна так по грибку першого побачити, як він залітає за четвертого. І цей момент потрібно розбирати з тренером, тому що ми ще не бачилися. У нас ось збір буде. І там ми вже зустрінемося всі вчетвером. Ні, не так, навіть більше у нас команда, гаразд більше. І будемо думати, що ж не так, чому так сталося. Тому що цих канадців, яких ми трішки виграли у півфіналі, ми їх всі ці роки навіть не бачили. Ну, реально не бачили. Австралійців, які перемогли, ми їх теж не бачили. У 23-му році вони були дуже ззаді від нас. Іспанці, там їх теж на чемпіонату світу в прошлому році, вони були 8-ми, 3-ті. Ну, німці окей. Ну, ми і німців брали. Дані на чемпіонатах світу, але на Кубках світу ми їх провіряли, вони були гаразд ззаді. А ось так зорі. Ну, от наскільки такі змагання залежать від, можливо, якоїсь удачі, від везіння саме? Я думаю, що Олімпіада – це про відчуття. Хто як зможе там серце, нерви, жили так завести, щоб вперед нестись. Також страх теж ніхто не відміняв, він також присутній у всіх.
і про підхід до самих змагань. Тому що от навіть по німцям, австралійцям і тим же іспанцям видно, що вони, можливо, щось знають, як підвести організм на пік. Тому що, ну, видно було, що хлопці от дуже готові. Дуже готові. Ми також, але не вистачило. От будемо ось наступні етапи підготовки шукати, як так підвестись, тому що при такому масштабі тренувань, які були виконані, і при їхньому інтенсивності, чому так зорі не склалися? I don't know. Давайте перенесемося в 2021 рік. Саме тоді і створювалася ваша олімпійська четвірка. Розкажіть про вашу команду, як створювалися, і про цей шлях вже до Олімпійських ігор. І у вас було таке, що ви з вашими зараз напарниками колись були суперниками. Да. Розкажіть цю історію. Mm-hmm. Так, значить, от ви правильно сказали, колись ми були суперниками, також сиділи по двійкам, ганялись в одиночках. І так, у 21-му році склалося, що був чемпіонат світу в Копенгагені. І тут є 4 бійця, так скажемо, претендента на цю четвірку. І нас садять. Ми робимо один раз заміну. Мене садять на другий, Олега садять на перший. І Ігор там з Ваней, і бах, робимо кусок, і кожен відчув те, що він не відчував ніколи за свої роки сидіння у екіпажах. Вони відчув скорість і потужність. Вау, вау. І я тоді зразу сказав, ми виграємо світ. Я такого не відчував. Хоча я приїхав з чемпіонату світу тоді молодіжного, і ми тоді виграли молодіжний чемпіонат світу, навіть теж не знаю як, приїхавши туди не фаворитами, вигравши. Ну, ось так теж буває. І на цих зарядах ми, значить, полетіли на чемпіонат світу. І там, знаєте, виграли чемпіонат світу, не показавши... Ні, не так. Це не була найскладніша гонка. Абсолютно не була найскладніша. Вона як буде... Ну, от прогребли. Клас. Вдалося. І все. І з тих пір на оцих ось зарядах ми рухали далі. Чи немає у вас конкуренції між вами? В одиночках – ні. В одиночках, двойках нема. Тому що нам нема чого ділити. У нас один човен, ми його не можемо поділити. Однак конкуренція, здрава конкуренція, вона присутня на тренуваннях. Ми повинні друг друга підьоргувати. Хтось виїжджає, хтось відстає, хтось доганяє, хтось злиться, хтось виїжджає вперед. Це нормальний етап тренування. Головне пам'ятати, що все заради однієї мети. Ось, да, так і було, навіть коли там суперечки, спори. Ми ж теж люди, да, там буває, не завжди друг друга розуміємо. Однак потім, як емоції вщухають, кожен згадує, для чого він тут зібрався. І як чоловіки жмемо руки. Перенесемося ще трішечки раніше. Ви взагалі з Дніпра народилися саме в Дніпропетровській області. Розкажіть, як так сталося, що ви переїхали до Вінниці, і якщо говорити от саме ще за Дніпропетровщину, як почався ваш там такий спортивний шлях? Коли ви потрапили до світу веслування? Потрапив я до світу веслування в, мабуть, 11-12 років, я вже не пам'ятаю. Ми з вами говорили про те, що ви півжиття вже займаєтесь веслуванням. Так, да, так. Да. Саме школу згадую в шоці. І це класно. От 12 вже потрачено, і ще 4 дожму, і моє. 16 якраз красива цифра. Так, він почався в мій шлях з Новомосковського. Я просто ходив на тренування. Особо перспектив ніяких не було, однак були в Новомосковську змагання, я там заїхав другий. Це де-то півроку ходьби на веслування. І приношу домову цю срібну медаль. А з мене от якось там посміяли. Знаєте чому? Тому що спитали, скільки вас було? У нас всього було 2, тому і срібна медаль. І це якось заділо того пацана маленького. І з тих пір я жадав отримати золото, жадав бути першим. І вже там спустя 2 роки я виграв чемпіонат України. Отримав це своє золото,
і зрозумів, що я хочу ще, ну, типу, я готовий зробити багато чого для того, щоб отримати своє місце під сонцем, своє місце, от у вас теж як п'єдестал тут на самому вищому ступені. І все, так і пішов мій шлях. Я 5 років протренувався у Новомосковську зі своїми тренерами, Джигою Володимиром Васильовичем і Коряком Олександром Віталійовичем. Настав шлях поступати в університет, в Академію фізичної культури і спорту. Я переїхав у Дніпро, почав жити у гуртожитку, тренуватися з Загребєвим Вячеславом Ніколаєвичем. Кстати, до речі, зараз тренер паралімпійської збірної по звеслуванню, яка взяла 3 олімпійських нагороди. Золото, срібло і бронзу, що ми вітаємо Вячеслава Ніколаєвича, Загребу і усю його спортивну команду. 3 медалі на Олімпійських іграх – це топ, особливо золото. Влад, привіт. І все, у нас почалася підготовка. І в наступному році, вже год тренування з Вячеславом Ніколаєвичем, і беру золото Європи. Це така перша весома медаль, це третє міжнародні змагання, перша медаль такого рівня. Я якби їхав за неї, але я її не очікував, там, опинившися у фіналі з дорослими вже хлопцями, вони такі, поняли, я такий худий, малий, вони такі здорові всі. А ще й проти вітру гонка була, але вдалося виграти, чи не заплакав від щастя, дуже був радий. І це ще надихнуло на нові звершення. Потім я потрапив у збірну України, де вже тренувався з Кремером Ніколаєм Вікторовичем. І почав вже там завойовувати медалі вже до 23 років, потім якісь кубки світу пішли. І все, так і залишився. І в 21-му році вже з Сімоном Олександром Геннадійовичем, з яким вже 3 роки йдемо по цьому спортивному шляху. Пане Дмитро, скажіть, а чи стала Вінниця для вас рідним містом? Так, я за Вінницю виступаю з 2019 року. І за ці 5 років співпраці можу від щирого серця сказати дякую Вінниці, дякую Вінницькій громаді, так як місцевій, так і спортивній. Національному Вінницькому комітету відділення НОК, школі вищої спортивної майстерності і всім тим діячам, які причетні до спорту. Тому що за нас, за спортсменами, стоїть багато тіньової роботи, яку ми не відчуваємо, яку ми не бачимо, але для цього створені цілі департаменти, цілі комітети, цілі кабінети багатої кількості людей. Тому, я хочу сказати вам дякую за те, що ви підтримуєте нас, за те, що направляєте на цьому спортивному шляху, за те, що заохочуєте, підтримуєте всіляко. Скільки у нас від форми до стипендій, це для нас дуже важливо і в частності для мене. Тому Вінниця у всіх її проявах. Дякую. Вас надихали далі працювати і ваші поразки, і перемоги? Тобто, коли десь трошки менше місце хотілося перше, а коли перше вже не могли зупинитися, бо хотіли ще? За мою кар'єру були програші, да? Там, в 16-му році, коли там перші міжнародні змагання пішли. Ще були гонки невдалі. То я якось до них дуже легко ставився до програшів. Типу, я завжди розумів, що я ось, але мені чогось не вистачило. От завжди, от знаєте, як це чаша успіху, вона от так от заповнюється. Ти її заповняєш everyday своїми тренуваннями, підготовками, тим, що ти їж, де ти гуляєш, як ти спиш. Хто тебе оточує, що ти робиш у вільний час, і так от накаплюється. І от якщо гонка була невдала, то значить десь ти цю чашу отак от, де-то ти її розлив. І тому я не розстраювався, тому що це, як це сказати, я несу за це відповідальність, тому я в цілому можу прорахувати, де що не так, і в наступний раз я виправлю, і все буде гуд. Ви сказали, що ви хочете ще 4 роки позайматися веслуванням, а далі припинити? Чи що далі будете робити?
Да, у нас такі часи ще й на завтра, та складно глянути, що буде. Тому я так 4 роки, це так скромно сказав. Це 4 роки, це точно відбомбити для того, щоб забрати своє. Тому що я вважаю, що наша олімпійська медаль по праву, ми її заслуговуємо більше, ніж хто б там не знаходився на цих змаганнях. Однак, бачите, як по ходу хтось більше заслуговує. Отримав, да. Хоча так як ми українці, в яких ми умовах опинилися, з чим нам прийшлося боротися, я вважаю, і те, скільки сил ми потратили на це, на підготовку, навіть не тільки, ну, за останній час взагалі багато, а в цілому, бачите, отак. Як вас змінила війна? Ви почали вже за це говорити з 2022 року. Чи пам'ятаєте ви перші дні, де ви тоді були, і впродовж часу, як війна на вас вплинула і не дала вам здатися там далі працювати, продовжувати працювати над такою спортивною кар'єрою? Війну ми зустріли, ми тоді були у Туреччині на зборі, тому я не бачив, ну, я бачив все тільки з телефону, і по дзвінку, тобто я не отримав цих як сповна. Однак потім, виходячи на кожен старт, ну, ми ж все одно вже потім повернулися в Україну, все на собі відчули, як тут все відбувається. Була неабияка мотивація перед стартами. Тобто, Вона і зараз була присутня, навіть і що зараз, уже скільки 2 роки ти виходиш на старт з думками, от, ну, ти теж воїн, да? Ти теж змагаєшся, ти теж хочеш перемагати. Ти розумієш, що твої суперники, тобі їх потрібно, ну, грубо кажучи, да? Перемогти, ладно, скажімо так. Що ти от, в голові думки за пацанів, за країну, от, з тими думками ти йдеш у бій. Бачите, що буває, всі ці роки ця думка, вона дуже гріла, підкріплена. Ну, як вона гріла? Вона, мабуть, це, мабуть, неправильне слово гріла. Вона заряджала перед стартами. Уви, що так. Але так. Да. Теж була така мотивація не здаватися. Ой, дуже сильна, тому що ми ж розуміємо, що ми спортсмени, це також інструмент країни. Ми розуміємо, що за наш результат, за те, щоб у нас було місце під сонцем, хтось віддав своє життя. Із воїнів, із громадських людей. Тому підвести, як немаємо права. Да? Ми вже на цьому місці, і нам дали право ось змагатися, так давайте ж. Я вважаю, ми гідно це право відстоювали. На Олімпіаді трішки не вистачило. Хто нас дивиться, воїни, люди. Я не те, щоб вибачаюся, але знаєте, що ми для цього зробили все і трішки більше. Дякую. І наостанок, про що ви мрієте? Про що я мрію? Я мрію... Цікаве теж питання. Про що я мрію? Я вам скажу так, що до Олімпіади в Парижі моя мрія – це була олімпійська золото. Сказати, що тепер моя мрія – Лос-Анджелес, олімпійське золото – так, але я ще трошки цього не відчуваю. Не відчуваю, тому що пройшло мало часу. Так воно і останеться. Моя ще мрія є – це чувствувати спокій, прокидаючись сьогодні, завтра, прорахувати свої дні, бути, щоб в країні війна закінчилась, я про це, щоб вона закінчилася нашою перемогою. І це дасть неабиякий поштовх потім для реалізації мрії вже в Лос-Анджелесі 2028. Єдина мрія на всіх. Я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали, і бажаємо вам перемог всіх, і аби ви здобули все-таки олімпійське золото і миру усім нам. Дякую. Миру всім нам.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Дмитро Даниленко, український спортсмен, заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, дворазовий чемпіон світу, срібний призер чемпіонату Європи.